Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Станом на ранок на Дніпропетровщині все спокійно. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Валентин Резніченко написав: «Доброго ранку, Дніпропетровщину! На цю годину в області спокійно. Все буде Україна». У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про нібито замінування одного із корпусів міської лікарні у Дніпрі, який планують підірвати працівники СБУ, коли над містом пролітатиме літак окупантів. Про це повідомила прес-служба СБУ. Таким чином, Росія вкотре вдається до поширення фейків серед свого населення. Усі спроби Росії перекласти відповідальність за свою криваву підступність на українських захисників приречені на провал. Ми ж вкотре звертаємося до мешканців області. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Служба безпеки продовжує системно працювати на перемогу України, виявляти диверсійні групи, коригувальників вогню та російських пропагандистів. Так, у Дніпропетровській області спецслужба викрила злочинців, які виманювали гроші, зібрані волонтерськими організаціями для Збройних сил України. Четверо мешканців Кам'янського шукали в соцмережах рахунки для збору грошей на потреби військових. Вони зверталися до власників цих рахунків, представляючись операторами одного з відомих банків. І пропонували прискорити переведення траншів від іноземців. Потім, через шахрайську схему, вони переводили гроші з волонтерських рахунків на карти фіктивних осіб, виводили їх у готівку і забирали собі. Наразі триває процедура повернення викрадених коштів, а злочинці неодмінно постануть перед судом. Рятувальники Дніпропетровщини вирушили до столиці для допомоги колегам та ліквідації пожеж, які виникли внаслідок ворожих обстрілів. До Києва були направлені рятувальники з Дніпра, Кам'янського та Кривого Рогу. Також напередодні зведений загін вогнеборців Дніпропетровщини був направлений для надання допомоги колегам у Харкові. Рятувальники ДСНС України – це одна велика родина. І як прийнято в українських сім'ях допомагати один одному у тяжкі хвилини. Наші герої, ми бажаємо вам успіху та тримаємо за вас кулаки. Пам'ятайте, вдома вас чекають родини, а на роботі колеги, зазначають у головному управлінні ДСНС у Дніпропетровській області. Їдете в столицю нашої батьківщини. На Дніпропетровщині посилили резерви енергетичної потужності в об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, у лікарнях та військових частинах області, забезпечені електроенергією і бомбосховища, блокпости, центри прийому переселенців. Крім того, з початку війни безкоштовно постачають електроенергію виробникам хліба, медзакладам, військовим та силовим структурам у Києві, Донецькій та Дніпропетровській областях. Наразі заживлено 15 бомбосховищ, 10 центрів перебування прийому біженців у місті Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі та Синельниково. Додатково ми посилили електрообладнання, що постачає електроенергію у військові частини та інші стратегічні об'єкти. Після аварійного відключення лінії електропередач у Миколаївській області внаслідок інтенсивних бойових дій ми допомогли колегам підключити декілька їхніх підстанцій, таким чином зажививши достатню кількість абонентів. Тому ми готові і наразі будемо оказувати допомогу нашим суміжним областям, які потерпають від військових дій. Про те, як організовано медичне забезпечення мешканців Кам'янського, розповідає начальник управління охорони здоров'я міської ради Віталій Мандзюк. Ми готуємося до найгіршого сценарію. Всі наші лікарі, особливо хірургічного профілю, анестезіологи, попереджені про те, що у разі необхідності вони мали змогу прибути до своїх лікувальних закладів та надавати медичну допомогу постраждалим. Співпрацюємо з нашими постачальниками щодо накопичення максимальних запасів лікарських засобів, компонентів крові та виробів медичного призначення, щоб бути готовими до затримки, можливо,
можливої затримки у постачанні цих продуктів, тому ми з ними постійно на зв'язку і постійно щодня отримуємо поставки. Сімейні лікарі приймають пацієнтів, консультують їх, нами також організовано консультування людей по телефону різними спеціалістами, що також полегшує і людям можливість отримання якихось консультацій, і так само зменшує пацієнтопоток в закладах охорони здоров'я, тобто наші лікарі, скажімо так, більш спокійно приймають пацієнтів, не створюються такі великі черги, як, в принципі, ми спостерігали до цього моменту. Мешканці Дніпропетровщини, які виїхали за кордон через військові дії, отримуватимуть соціальні виплати. Зокрема, пенсії, виплати для дітей, пільги, субсидії. Кошти будуть зараховуватися на ті самі банківські рахунки. На початку березня Дніпропетровщина отримала понад 685 мільйонів гривень на соціальні виплати. Усі кошти надійшли на особисті рахунки жителів регіону. Нарахування проводиться без змін. Нині органи соціального захисту області працюють у штатному режимі. Якщо виникають питання, мешканці можуть звертатися на гарячі лінії 1545 та 1539, а також до Дніпропетровського регіонального контактного центру 0800 50 56 00. Змістовні переговори про мир і безпеку для України – це єдиний шанс для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Настав час зустрічатися, час говорити. Настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися, сказав у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Зазвичай в такі дні ми говорили, прийшла весна. А зараз говоримо, війна прийшла. Але все одно ми точно всіх переможемо. Тому що ми вільні народи вільної країни. Протягом дня урядовці опрацювали рішення для повного перезавантаження митниці. Вантажі для нашої оборони, для наших людей будуть завозитись в Україну настільки легко, наскільки це дозволяють закони фізики. Перебираємо абсолютно всю бюрократію, всі папірці, а також ПДВ, мито, всі митні платежі. Мета абсолютно зрозуміла, щоб людський фактор не заважав швидкості постачання товарів. Вони дуже необхідні саме зараз. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та профільні комітети працюють над тим, щоб новації були підтримані і нашими депутатами. Я наголошую, це рішення, яке необхідне для оборони держави, для підтримання нормального життя у період воєнного стану. Я дуже хочу порадити окремим депутатам не спекулювати із цим питанням. Це для нашої держави, а не для влади чи для опозиції. Ми всі повинні працювати у єдності на нашу Україну, наших людей. Піаритись будемо після перемоги. Ще один важливий напрямок урядової роботи – це допомога українцям, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії. Я доручив Кабінету міністрів України розробити комплексну програму підтримки таких людей, наших громадян, усіх, хто позбавлений, на жаль, дому через війну. Вже маємо контури цієї програми, перший компонент – фінансовий, державна підтримка для усіх переміщених осіб, дорослих та дітей. Державна підтримка робочих місць для таких людей там, де вони тимчасово перебувають. Щоб кожна наша людина, щоб кожна наша родина мали основи для життя. Другий компонент – житловий. Уряд готує конкретні пропозиції по наданню житла для вимушених переселенців саме зараз, а також організовує відбудову зруйнованого житла по завершенню війни. Третій компонент, не менш важливий, це підтримка родин, які розмістили у себе людей з території бойових дій або тимчасової окупації. Як мінімум, вони отримують відшкодування витрат на комунальні послуги, пов'язані з перебуванням переселенців.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль найближчим часом роз'яснить усі деталі конкретно такої комплексної програми підтримки наших громадян. Створений координаційний штаб, який регулює усі питання, пов'язані з доставкою гуманітарної допомоги в Україну. Під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака пройшла нарада з українськими послами для активізації постачання гуманітарних вантажів в Україну. Передусім для допомоги внутрішнім переселенцям. Доручив також урядовцям спільно з Міжнародним Червоним Хрестом забезпечити допомогу тим нашим громадянам, які опинилися за кордоном після 24 лютого і потребують уваги нашої держави та міжнародних організацій. Сьогодні в Україні працювали 7 гуманітарних коридорів, 6 у Сумській області, 1 на Донеччині. З блокадного Маріуполя вдалося вивезти більше 9 тисяч людей. Загалом за час роботи гуманітарних коридорів вже врятовано більше 180 тисяч громадян України. Доставлені сотні тонн найнеобхідніших продуктів. Але окупанти продовжують блокувати постачання гуманітарних вантажів по більшості напрямків в оточенні міста. Це абсолютно свідома тактика. Вони мають чіткий наказ зробити абсолютно все, щоб гуманітарна катастрофа в українських містах перетворилась на аргумент для українців співпрацювати з окупантами. Це воєнний злочин. Вони за це будуть відповідати 100%. Кожен російський діяч, який віддає такі накази, і кожен російський солдат, який виконує такі накази, буде встановлений і отримує примусовий квиток в один кінець – у Гаагу. В місто, де розташований Міжнародний кримінальний суд. З-під завалів, зруйнованого окупантами у Маріуполі, драмтеатру, де ховалися мирні люди від російських обстрілів та бомб, продовжують рятувати людей. Вже більше 130 на поверхні. Є тяжко поранені, на жаль. Але станом на цей час немає інформації про загиблих. Завдяки хоробрості та професійній підготовці українських збройних сил окупаційні війська зупинені майже на всіх напрямках. Важкі бої в Харківській області. Особливо важкі під Ізюмом. Російські війська кинули туди вже навіть людей з навчальних центрів. Абсолютно непідготовлений контингент. Людей, які не витримують і півгодини в бою. Київська область, Сумщина, Чернігівщина. На півдні нашої держави армія зупинила окупантів. Початковий план російських військових по захопленню нашої держави провалився. І відчувається, що вони не знають, що ще можна зробити з нами. Схоже, що їхні військові командири не здатні запропонувати своєму політичному керівництву нічого, окрім жорстокої і помилкової тактики на виснаження нас, виснаження України. Окрім постійних ударів по цивільному населенню, по мирним містам, по людям, по дітям, ракет, авіабомб, обстрілів з градів, обстрілів з ураганів. Нічого, окрім руйнації невійськової інфраструктури, житлових будинків, лікарень, шкіл, церков. Але ця тактика їхніх військових лише погіршує ситуацію для російської держави, призводить до нових руйнівних санкцій, спонукає нових учасників приєднуватись до нашої антивоєнної коаліції, дозволяє об'єднувати для тиску на Росію навіть такі держави, які намагалися залишатись нейтральними завжди. Тому переговори про мир, про безпеку для нас, про безпеку для України, вони змістовні, чесні, без затягування. Це єдиний шанс для Росії зменшити шкоду від власних помилок. Ми завжди наполягали на переговорах, ми завжди пропонували діалог, пропонували рішення для миру не тільки протягом 23 днів вторгнення. І я хочу, щоб мене зараз почули всі, почули особливо в Москві. Настав час зустрічатись, час говорити, настав час відновлювати територіальну цілісність і справедливість для України. Інакше втрати Росії будуть такими, що вам не вистачить і кількох поколінь, щоб піднятися. Сьогодні в Москві прозвучало багато слів у зв'язку
з річницею захоплення Криму відбувся великий мітинг. Я хочу звернути увагу на одну деталь. Повідомляється, що загалом до мітингової активності столиці Росії були залучені близько 200 тисяч людей. 100 тисяч на вулицях, 95 тисяч десь так приблизно на стадіоні. Ось таку ж кількість російських військових задіяли у вторгненні в Україну. Просто уявіть собі, що на тому стадіоні в Москві 14 тисяч трупів. І ще десятки тисяч поранених і скалічених людей. Вже стільки російських втрат від цього вторгнення. Ось така ціна війни. Трохи більше, ніж за 3 тижні. Війну треба закінчувати. Станом на ранок 24-го дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України від дій агресора загинули 112 дітей та понад 140 поранені, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Через регулярні бомбардування та обстріли збройними силами Російської Федерації об'єктів цивільної інфраструктури та житлових кварталів пошкоджено 489 навчальних закладів. 69 з них зруйновані повністю. Найбільше пошкоджених шкіл і дитячих садків у Донецькій, Харківській, Київській, Миколаївській, Сумській, Херсонській та у столиці. Ці дані не остаточні, оскільки відсутня можливість огляду місць обстрілів у районах активних бойових дій та на тимчасово окупованих територіях, йдеться у повідомленні. Триває 24-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Положення та характер дій сил оборони суттєвих змін протягом останньої доби не зазнали. Збройні сили України та інші підрозділи сил оборони продовжували завдавати нищівних ударів по угрупуваннях військ ворога, який намагається утримувати захоплені рубежі. Зенітними ракетними військами та винищувальною авіацією України було уражено 12 повітряних цілей ворога. 2 літаки, 3 вертольоти, 3 БПЛА та 4 крилаті ракети. Також протягом доби українські захисники та захисниці знищили кілька колон техніки окупантів в Миколаївській та Сумській області. Втрати ворога наразі уточнюються. Крім того, внаслідок нанесення вогневого ураження по противнику знищено командувача 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенанта Андрія Мордвічева. Виходячи з того, що ворогу завдано великих втрат в особовому складі, існує ймовірність, що військово-політичним керівництвом Російської Федерації буде прийнято рішення щодо внесення змін до існуючого законодавства та розпочато відкриту мобілізацію для продовження затяжної виснажливої війни. З метою виправдання таких дій не виключається здійснення низки провокацій на території Російської Федерації із загибеллю мирного населення, як це було зроблено перед початком Другої чеченської кампанії. Це надасть можливість провладній верхівці ухвалити рішення щодо оголошення воєнного стану та тотальної мобілізації громадян. З території України продовжують доправляти загиблих та поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та Росгвардії. Так, у місті Гомель для прийому і лікування поранених окупантів залучені усі медичні заклади, що мають хірургічні відділення. Хірурги працюють цілодобово. Усі планові операції білоруських громадян або відмінено, або перенесено на невизначений термін. Фіксується великий відсоток смертності серед важкопоранених російських загарбників. Ворог продовжує нести суттєві втрати. Має проблеми з логістичним забезпеченням підрозділів. Низький рівень морально-психологічного стану особового складу призводить до збільшення кількості випадків дезертирства та відмов військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації брати участь у війні проти України. Отож, віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Околиці Києва і далі залишаються однією з найгарячіших точок війни. Російські військові почали обстрілювати житлові будинки. З нами зараз на прямому зв'язку наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який розповість про ситуацію у місті. Вітаю, колего! Вітаю, студія. Ми зараз на оболоні знаходимося в Києві. Тут нещодавно, буквально пару днів назад,
прилетів снаряд у цей будинок, хотів продемонструвати, як насправді виглядає руський мір, що це таке руський мір, і на цьому будинку це видно. Зараз я переключу на іншу камеру, щоб більш детально показати. Як бачите, один обвалилось, весь будинок виглядає отак, кругом вікна повилітали. Зараз у деяких будинках, у деяких квартирах люди завішують плівкою свій вікна у квартирі. Отак виглядає зараз будинок обстріляний, отак не стріляють по мирних жителях. Така зараз ситуація тут біля будинку. Загалом по Києву, Київ так більш повертається ніби до життя, звикає до постійних вибухів. Вже навіть коли сьогодні йшов по вулиці, чутно вибухи, люди навіть на це не звертають уваги, далі говорять про щось своє. Потроху видно, що люди до Києва повертаються, можливо, звиклись, можливо, дім хочуть повернутися додому. Сьогодні і вчора, і сьогодні знову були обстріли, знову попадали у житлові будинки, знову є жертви. Така ситуація зараз в Києві. Постійно сирени працюють, постійно чути вибухи. Зокрема, тут на Оболоні, це якраз недалеко від Вишгорода, трохи по діагоналі, кілометрів, мабуть, за 25, це Буча, Ірпінь, Гостомель, там, де відбувались. Та і зараз відбуваються найбільші бої. Отака ситуація. Будемо тримати вас в курсі. Студія, вам слово. Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент Сергій Салій зі столиці України. Укрпошта звернулася до Всесвітнього поштового союзу та країн-членів організації з проханням запровадити санкції проти пошти Росії. А саме, скасувати спільні випуски поштових марок України з Росією і Білоруссю. Є переобрати голову Всесвітньої асоціації розвитку філателії, яку зараз очолює представник країни-агресора. Укрпошта також закликала членів ВПС бути солідарними із Україною і не здійснювати жодних спільних випусків поштових марок із поштою Росії. Компанія запропонувала усім країнам, членам Всесвітнього поштового союзу, присвятити один із своїх випусків Україні та її героїчній боротьбі за свою свободу, зазначають у прес-службі Укрпошти. У Дніпрі з виставкових залів Національного історичного музею імені Яворницького евакуювали експонати. Інформацію про те, де тепер вони зберігаються, в закладі культури не уточнюють. Однак запевняють, що основна експозиція історичного музею зараз знаходиться у безпечному місці. Історичний музей у Дніпрі був заснований у 19 столітті. За час існування у його фондах накопичилися сотні тисяч предметів старовини. Наразі у зв'язку з військовим становищем в Україні музей закрито для відвідувачів. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Проте інформаційний марафон «Простір свободи» на телеканалі D1 розпочнеться вже за декілька хвилин, тож не перемикайтесь. У студії працює Маргарита Кузьменко, і до мене за декілька хвилин приєднається дуже цікава гостя.